Миколаєві в багатоповерхівках поступово підключають опалення. Проте не завжди заповнені батареї в квартирі – це щастя. Для мешканців будинку номер 45 на проспекті Богоявленському подача тепла нанесла лише збитки. Як це трапилось, з'ясовувала наша знімальна група. Батареї в дірках, що нагадують фонтанчики, калюжі води на новенькому ламінаті. Дві кімнати затоплено. Нещодавно зроблений ремонт доведеться переробляти. Якби шум по трубам, а потім пішов різкий тріск. От как вот такое ощущение было, что на улице кто-то по металлу бьет. Потом вот когда так прошелся, слышу, что это по батареям, подхожу, и тут и одну, ну вот эту разворачивает, прямо вода на меня. Повезло, что не кипяток. Родина звернулась до ЖЕКу номер 11, что обслуговывает цей будинок. Сходили в ЖЕК, обещали прислать мастера. Ну вот уже часа полтора, пока никого нет. Неизвестно, перекрыли вообще воду, не перекрыли отопление, потому что в подвал попасть невозможно, тоже затопленный. Поки чекали на сантехніків, спустились у підвал будинку, де встановлено теплолічильник та засувку, що подає воду в систему опалення. Спустившись у підвал цього будинку, ми побачили справжнє озеро, яке ще й парує. Працівників ЖЕКу номер 11 ми дочекались, воду перекрили. З'ясувалось, офіційно цей будинок до опалення ще не підключали. Попали в підвал каким-то образом. Ключі, звісно, у жильців, у мене їх немає. Вентиль на обратку открыт был, и с этим в связи затопление подвала произошло. У меня даже официально в заявке записано, только сегодня его было открыть. Я еще туда не попадал, потому что без жильца я туда никак не попаду. Хто відкрив вентиль, якщо не жеківці, залишається загадкою. Її мешканцям будинку ще доведеться розв'язати. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.